більше нічим неможливо було закрити, рівним нічим, тому що тут рама повністю виламана аж сюди. Альона Мельник показує одне з вікон своєї квартири. Його пошкодило вибуховою хвилею. Жінка розповідає, район, де вона живе, росіяни обстріляли ракетами з початку року кілька разів. Це кусок ракети, один з трьох кусків ракети, який був в нас в квартирі. В кімнаті, в дитячій, це було в квартирі. Місця вибитих шибок закрили 4 шарами плівки, залили будівельною піною щілини. Таких пошкоджених вікон 3, каже жінка. За її словами, нові їй би обійшлися у 43 тисячі гривень. 2 з них сьогодні встановлюватиме благодійна організація безкоштовно. Спочатку були слідчі, поліція була, ходила, коли прильот був. Після того була комісія від міської ради. Вони також ходили, описували, що саме в квартирі пошкоджено. І ми писали заяву на благодійну організацію. 70 вікон розвантажують та заноситимуть на поверхи сьогодні. Їх встановлять у 27 квартирах, розповідає монтажник Іван Джуринський. Працювати планують 3 дні. Стекла будемо знімати ліфтом, підносити, а рами будемо носити по сходах. Хто просить, будемо старатися першим ставити. В кого діти маленькі чи старенькі люди. Через останні ракетні удари Росії у будинках Хмельницького пошкоджена 1000 вікон, розповідає заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, 350 дерев'яних у квартирах вже засклили. Пластикові вікна встановлюватимуть за кошти благодійної організації. Геомедер вже обміряли вікна і вже вони в виробництві. Ті, які були пошкоджені 31 грудня, ті на цьому тижні закінчують вставляти. Всі люди, які звернулися і всім цим спискам протягом місяця, будуть встановлені безкоштовно металопластикові вікна. За словами Василя Новачка, дерев'яні вікна у під'їздах встановлюватимуть за кошти з міського бюджету та мешканців будинків. Під час вибуху постраждало також частину під'їздів в інших будинках на вулиці Козацькій. І зараз з людьми працюємо по тому, щоб замінити їх по співфінансуванню. За такими ж умовами 90 міст, 10 мешканців. В бюджеті зараз закладено 2 мільйони гривень. Якщо буде потреба додавати, будемо додавати. Це на заміну всіх вікон. Такі умови співфінансування для заміни вікон у під'їздах, каже Василь Новачок, діють для мешканців пошкоджених будинків через удар Росії. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.